Доброго дня, шановні. Доброго дня, підписчики, підписники та гості мого каналу. Сьогодні 26 листопада. На разі 3 часа дня. Сьогодні в 11, десь у пів 12-го, було чутно вибухи. Вибухи було чутно дуже сильно. Я якраз в цей момент був на Ринкові. Ринок у нас в Дніпрі називається Озерка. На Озерки ми станою ходили, коротше, і зверху в небі був дуже сильний взрив. Цей сильний взрив, я подумав, що це прямо над моєю головою щось там прозвучало. Потім, десь через минуту, почалась тривога повітряна. Ну, десь до минути, да, і почалася тривога повітряна. Потім ми далі ходили, десь, може, минут 15, десь отак. Був ще один чутно зрив, дуже, ну, хорошо його було чути, так хорошо, що на базарі почали люди, ну, в паніці розходитись, якби тікати з базаря. Видно, щоб не бути в місцях, де скупчення людей. Бо, можливо, це таке. Я так наблюдав, що дивлюся, що люди всі подоставали телефони, дивляться інформацію. Інформації особа немає. Ну, у нас зараз закон такий в Україні, що будь-яка інформація з приводу ракетних ударів, місце удара і так далі, нельзя виставляти. Тобто ми то розуміємо всі прекрасно, вже через якесь декілька якихось там часів, да? Ми приблизно розуміємо, да, куди прилетіло і які наслідки в цілому. Можу сказати одне, що, ну, в жилий сектор прилетіло прямо в дома, я не знаю. Я не можу зрозуміти логіки, да, з ким воюють росіяни, тому що тут воєнних баз і воєнного нема нічого. Тобто, ну, жилі дома, частний сектор, і прямо в дома прилетіла ракета. Ну, це просто жах. Згодом повідомили, що там сильний пожар. Є фотографії, є все. Ну, хто хоче знайти, той знайде. Хто дійсно хоче знайти інформацію, той знайде. Інтернет ніхто не відміняв. От. Я просто своїми словами розкажу, що да, є пострадавші. Тобто, і то це зараз одна інформація, потім більш офіційна буде іще інформація з приводу цього вибуху. Я щось подумав, що працює ПВО, чи що воно там робилося, не знаю. Ну, це, виходить, де я був, на правому березі. На правому берегу я був, а взрив був, як наче, біля мене, а на самом ділі цей взрив був далеко. Ну, те, що нам дали узнати, я вам кажу, що прилетіла ракета, одна із ракет, прилетіла в жилі дома, в частний сектор. От така у нас видалась субота, вихідний день, нас поздравили. Не дають нам мирно жити, і без цього ми сидимо без світла, і ще й підсипають, як кажуть, масло в огонь. От така ситуація наразі. Буде якась ще інформація чи стосовно цих ракетних обстрілів, буду вас держати в курсі.